Шевченкова алея з'явилася у Бозницькому парку в Ужгороді. Тут висадили знакові для українців дуби. Власне, оці саджанці вирощені із дуба. Дуба Шевченка, того дуба знаменитого, де Шевченко, коли переховувався, ховав свої роботи, свої картини. І оце це його такі дітки. Ми зараз в Ужгороді саджаємо їхню алею, і це дуже важливо для усвідомлення української ідентичності. Це дуже важливо для нашої пам'яті. Саджанці передали із шевченківського заказчика на Черкащині, аби саме навесні їх висадили і краще прийнялися. Ці дуби вирощені саме з жолодів дуба Шевченка і передані нам. Дана акція на сьогоднішній день зроблена для того, щоб в подальшому покоління мали наглядний приклад, а саме дуби Шевченка. Акція всеукраїнська. Садили Тарасові дуби у всіх куточках України. Закарпаття прийняло естафету і доєдналося до патріотичного екозаходу. Для того, щоб фактично увіковічити пам'ять про Шевченка, і у нас тут в Бозницькому парку ці дуби будуть рости. Це нам їх подарували, і ми власними силами, силами нашого комунального підприємства, їх висадимо. Силами нашого комунального підприємства ми будемо їх поливати для того, щоб вони зміцніли, вкороніли. До речі, зараз погодні умови такі дозволяють, що цей період можна висаджувати. І я переконаний, що вони обов'язково приймуться і будуть у нас рости. Загалом спільно депутати міської ради та працівники комунального господарства висадили 30 дерев. Хочемо її увіковічнити саме цими рослинами, тому що ви знаєте, що вони ростуть більше 100 років, тому ми вирішили в цій локації їх посадити. Виростили ці паростки, їх роздали по всій Україні. В межах місячника довкілля ми будемо здійснювати насадження цих дубочків в кількості 20 штук на цій алеї, а також 10 ми розосередимо по парку. Варто додати, алея слави у Бозницькому парку під відеонаглядом. Тут встановили камеру після випадку крадіжки туй. Бережімо природу і красу міста.